Місія МВФ прибула. От вона тільки до Києва прибула. Тому ми будемо очікувати на рішення місії МВФ, тому що вони повинні спільно разом з урядом подивитися всі законопроекти і промоніторити виконання Україною програми. І далі треба політичному класу брати на себе відповідальність і рухати далі реформи, тому що це вперше в історії України, коли 4 програми МВФ ми виконали. Такого ніколи не було раніше. Раніше брали один транш МВФ, а далі нехай трава не росте. Тобто послідовність в нашій економічній політиці. Це те, від чого від нас очікують наші партнери, послідовність і передбачуваність. От в країні йде дискусія про те, особливості популістами, про те, що МВФ – це дуже погано, що МВФ вимагає від України те, се, п'яте, десяте. Я дуже хочу чітко сказати, що МВФ від України нічого не вимагає. І МВФ – це не та організація, яка хоче заставити Україну, щоб Україна була успішною економікою. Все залежить від України. МВФ пропонує свою допомогу. І є дуже конкретні цифри і факти, що в результаті нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом відбулося. Перший факт. Завдяки тому, що робив мій уряд і продовжує робити чинний уряд, золотовалютні резерви країни зросли з 5 мільярдів майже до 18. Другий факт. Коли я прийшов прем'єр-міністром, на рахунках уряду було 10 тисяч доларів. Коли пішов, було 4 мільярда американських доларів. Третій факт. Інфляція була майже 50%. Сьогодні інфляція складає 12%. Четвертий факт. Курс досягав 40 гривень. Сьогодні курс знаходиться на стабільній позначці 26 гривень. П'ятий факт. Був банкопад в країні. Зараз банківська система стала стабільнішою. Банки стали тримати нормальний рівень фінансової позиції. Тобто стало не страшно віддавати гроші в банки. Шостий факт. Заробітну платню вчителям підвищили, лікарям підвищили. Мінімальну заробітну платню вдвічі збільшили. Армія фінансується. Ну це все реальні речі, які стали можливі виключно завдяки тому, що ми 3 роки співпрацюємо з МВФ, Світовим банком, американцями і європейцями. Тепер, що треба далі робити? Далі треба розвивати економіку, далі треба приймати закони, які спрямовані на економічне зростання країни. Прем'єр сьогодні презентував пенсійну реформу. Треба вникнути в деталі, але те, що сказав прем'єр-міністр, заслуговує на дуже серйозну увагу з боку членів парламенту, щоб розібратися в цьому і підтримати цю пенсійну реформу. Базово пенсійна реформа і та пропозиція є дуже-дуже цікавою. І вона заслуговує на підтримку. Я знаю про те, що в країні 70% населення проти запровадження ринку землі. Чому 70% населення проти ринку землі? Тому що вони не знають, що збираються запровадити. І тому уряд, президент і прем'єр повинні чітко пояснити народу України, в чому є суть земельної реформи. Що суть земельної реформи, щоб людина стала господарем на своїй землі, а не щоб цю землю в неї вкрали і задешево продали, і відібрали. І третій блок – це приватизація. Я 5 разів до парламенту подавав законопроект про приватизацію. Тоді не вдалося, в силу політичної напруження між декількома фракціями. Зараз я сподіваюся, що на кінець, і президент вже про це висловився, буде прийнятий закон, який дасть можливість стратегічні об'єкти залишити в державній власності і там навести порядок у державному управлінні. А те, що не потрібно державі, продати і залучити інвестиції і створити нові робочі місця.